Це двір у середмісті Сум по вулиці Рінська, 12. Вже більше 5 років, розповідають мешканці багатоповерхівки, прибудинкову територію не ремонтували. І нині це суцільні ями. Моя дитина ті більші калючі купається, у них гуляються, то що одні калюжі, де не кінця грязь, все з коляски, грязь. За словами жителів будинку, вони неодноразово зверталися з проблемою до міської ради. У 2021 році по рішенню міськвиконкому було виділено на цю дорогу 1 200 000. З цієї суми зробили от 50 метрів тільки пішохідну доріжку. Остальні кошти, не знаємо, де вони ділись. Продовжити ремонт прибудинкової території тоді пообіцяли у наступному році, розповідають сумчани. Проте після початку повномасштабної війни все зупинилось. Було сказано, що перекинуть на 2021 рік. 2022 рік почалась війна. Де ті гроші ділись? Гроші то виділені були, а робота ніякої не проведена. Так, питання такого характеру, де ділись гроші? Проблем, кажуть, люди додають і вантажівки, які регулярно під'їздять до магазинів та закладів, які розташовані на першому поверсі. Ежедневно тут по 4-5 фур, а й 8-10 буває розгрузка. Двор розбитий із-за цих фур. Ми звернулися в міську раду, було послано письмо, в якому просили, щоб магазин «Кошик» розгружався і загружався з вулиці, з центральної вулиці. Звала шла до магазину, кажу, мені немає як проїхати. Вони подивились на мене, я стала, на коляску на руку підняла і понесла далі. Все, вони не дали реакції, ні, нуль було. Мешканці будинку надсилали звернення до міської ради і отримали відповідь. Кількість великовагового транспорту у будні дні повинна знизитись, а у вихідні дні у дворі не можуть їздити вантажівки. Ми сподівалися, що так і буде. Ну, звісно, продовжалось так, як і раніше. Машини бувають стоять в ряд, нам просто негде пройти, особливо в зимнє время. Коли відремонтують прибудинкову територію, питання відкрите, говорять люди. На 24-й рік не заложено цей ремонт. Прийшло письмо, що 24-й рік не заложено. Там заложені другі двори, а наш двір не заложений. Мер приходив, все знімав, красувався тут. Обіцяв нам, що ми на слідуючий рік вам все тут зробимо. Нічого нам не зробили. Все на війну списують. А до війни таке саме було. Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.